Вітаю! Це медіа-ревізор на Чорноморській ТРК і я Роман Коляда. Говоримо про те, хто і як творить інформаційний простір України, про те, наскільки в цьому просторі можна почуватися безпечно. Традиційно на початку розмови знайомимося з моїм сьогоднішнім візаві. Це Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, координатор групи «Інформаційний спротив», провідний експерт Українського центру дослідження проблем безпеки імені Дмитра Тимчука. Олександр знаходиться в Одесі. Відтак, ми на скайп-зв'язку з нашою студією. Олександре, доброго здоров'я. Вітаю. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, координатор групи «Інформаційний спротив», провідний експерт Українського центру дослідження проблем безпеки імені Дмитра Тимчука. Інформаційний спротив. Словосполучення знайоме мені особисто приблизно синхронно з початком російської агресії проти України. Наскільки цей спротив не тільки в контексті діяльності вашої конкретної організації, а як явище, наскільки він сьогодні успішний? Взагалі, ви дуже вірно відзначили те, що у 2014 році, коли проти України почалася агресія з боку Російської Федерації, то насправді наша країна була не готова для того, щоб здійснювати досить ефективну контрпропагандистську діяльність саме загрозам гібридного формату. Бо гібридний формат наступу та окупації був також і в інформаційному контексті. А на сьогоднішній день, майже вже як восьмого року війни, ми займаємось так саме контрпропагандистською діяльністю, яка охоплює досить різноманітні напрямки. Наприклад, такі, як не тільки зв'язана з конфліктом, так з війною, також це пов'язано з економікою, з соціальними питаннями, особливо які стосуються, наприклад, Російської Федерації. Бо саме інформаційна війна, вона має на увазі не тільки розповсюдження інформації стосовно бойових дій, або стосовно якихось диверсій, терористичних актів, таке інше. Інформаційна війна – це ще висвітлення саме питань, які пов'язані, наприклад, з дію в соціальних питаннях, з процесами в соціальних питаннях, загальних громадських питаннях самої країни-агресора. Наприклад, таке питання, як дія санкцій, наскільки санкції насправді ефективні, дуже не люблять висвітлювати саме в Російській Федерації. В Російській Федерації завжди казали, що санкції вони тільки на користь, вони корисні економіці Росії, але це не так. Та дуже багато існує досліджень, які доводять, що з роками економіка Росії вона слабша, все більше втрачає фінансові можливості, та не тільки економіка, страждає соціальна сфера, такі інші. Крім того, ми займаємось висвітленням та висвітленням не тільки фейків, які поширюються проти України Російською Федерацією, ми також вивчаємо засоби інфільтрації в український медіапростір та медіапростір Європи, США та інших країн, саме інфільтрації російських наративів, які використовують, наприклад, так звані журналісти, які насправді ніхто інший, як агенти російської пропаганди. Тобто це дуже великий обсяг такої інформаційної праці, яку робимо майже щодня. Слово «спротив» у мене особисто викликає асоціацію з такою партизанською війною, з діями на окупованій території. Наскільки та діяльність, яку ви от щойно перелічили, може вестися, ведеться, може бути результативною, власне, на тимчасово окупованих територіях і в анексованому Криму? Так, звісно, також можна віднести до цього напрямку, тому що, наприклад, дуже багато інформації –
надходить саме з окупованих територій. Тобто є люди, які цю інформацію розповсюджують, передають таке інше. Тобто ми саме комунікуємо з людьми, які зараз знаходяться саме на окупованих територіях, та вони роблять свою справу під дуже великим ризиком. Але це важлива інформація стосовно як окупаційних військ, так безпосередньо тієї ситуації, яка зараз є на окупованих територіях, які інформаційно насправді дуже закриті, та все контролюється місцевою окупаційною владою. А контролюється дуже жорстко, бо люди, які розповсюджують таку інформацію, вони, скажімо так, дійсно ризикують не тільки своїм здоров'ям, але й життям. Неодноразово вже в рамках нашого циклу «Медіаревізор» на Чорноморській ТРК ми говорили про те, що насправді маємо брак інформації з непідконтрольних тимчасово територій. Чи досить зараз ми маємо таких от повідомлень неформальними каналами? Чи цю мережу хотілося б розширити? Але як це робити без ризику для життя, дійсно, поки що незрозуміло. Частково відповідаю я сам собі. Насправді це так, це дуже важко зараз, не ризикуючи життям людей, виконувати таку роботу. Але вона необхідна для того, щоб отримувати якомога найбільш повну інформацію з того, що відбувається саме на окупованих територіях, стосовно розміщення окупаційних військ, кількості техніки. Звісно, можна казати про те, що, наприклад, на окупованих територіях працює ОБСЄ, так, місія ОБСЄ. Вони щодня та щотижня публікують звіти з окупованих територій, але не завжди саме представників місії ОБСЄ допускають до тих чи інших об'єктів. Дуже часто їх попросту зупиняють, та все, далі їхати не можна. Тому саме люди, які там знаходяться, вони поповнюють цей брак інформації. Так само це стосується та окупованого півострову Крим, де дійсно теж дуже не просто велика цензура, так, дуже жорстка цензура, а також переслідування відбувається людей, які саме в відкритій соціальні мережі публікують ту чи іншу інформацію або намагаються якось цією інформацією поділитися, передати її, наприклад, на територію, на вільну територію України для того, щоб її використовували. По-перше, це треба ще розуміти, що дуже важливо також для того, щоб оцінювати, наскільки загрозлива ситуація в той чи інший період, так, по кількості, наприклад, окупаційних військ чи техніки, саме з інформації, яка недоступна з відкритих даних. По-друге, ми знаємо, в якому стані, завдяки цій інформації, ми знаємо, який стан, наприклад, в шахтах, так, який стан соціальної сфери на окупованих територіях. Коли розповідають про те, що Донбас, він там проквітає, у них там все дуже добре з економікою, це все пропаганда, яка йде з Росії та під контролем Росії ресурсам на окупованих територіях, чи те ж саме, коли вони розповідають про півострів Крим. Але насправді ми бачимо, яка ця ситуація саме по повідомленням, які надходять від простих людей. До речі, про Крим, який квітне економічно. Мені здається, цей наратив достатньо активно сюди просувався. Ну, там ще році так в 15-му, але потім якось стихло, тому що надто вже разючий був контраст, разючим контраст між реальністю і тим, ну, між холодильником і телевізором, кажучи про це. Що вони просувають зараз? Ну, в першу чергу, вони і далі намагаються зробити таку собі легітимізацію Криму, так і його окупації. Намагаються час від часу створювати якісь прес-тури,
із іноземних ЗМІ або іноземних якихось політичних діячів, які в першу чергу собою представляють пул саме про російський в тій чи іншій країні. Наприклад, дуже часто до Криму виїжджає така партія з Німеччини як альтернатива для Германії, альтернатива для Німеччини. Ця партія відома, що вона фінансується в першу чергу з бюджету Російської Федерації. В цій партії дуже багато саме проросійські налаштованих діячів, які мають, скажімо так, досить радикальні та майже неонацистські погляди. Також з Франції деякі діячі заїжджають до Криму. Тобто це один, два, три якихось політичних діяча, з яких роблять нібито дуже таке, знаєте, якесь таке явище, яке, ну, як визнання свого роду, так? Також намагаються якось створити щось подібне для розвитку дійсної міжнародної економіки на півострові окупованому. Завозять також якихось діячів економічних, там магнатів з Китаю, наприклад. Але виявляється, що вони нічого, це ніякі не олігархи і ніяких інвестицій в Криму чекати від цього не треба. А також дуже показово те, що як Крим намагаються інтегрувати у взаємодію, міжнародну взаємодію також з такими країнами-вигнанцями, як, наприклад, Сирія або Іран, Венесуела, а також невизнаними такими метастазами руського міра, як, наприклад, Абхазія, так, чи Придністров'я. Тобто такого роду комунікації вони намагаються видавати за те, що, ну, нібито там все добре. Насправді нічого не доброго, там суцільний економічний колапс. Крим є на сьогодні одним з найбільш дотаційних регіонів Російської Федерації. Росія витрачає, якщо я не помиляюсь, на рік близько 115-120 мільярдів рублів саме на Крим. Це дуже великі гроші, дуже великі кошти, але вони в більшості своєму не йдуть саме на благо півострову. Вони розкрадаються, це розпил. Так, це корупція. Ми це можемо бачити навіть на тому, як на сьогоднішній день майже вся інфраструктура в Криму, вона знищена. Так, у неї був якийсь запас міцності за 8 років, так, після окупації, якось ще 8 років інфраструктура, вона якось ще жила. Але без обслуговування, без ремонту, без... Я намагаюся порахувати, чому 8. Що? Намагаюсь порахувати, чому 8. А, ну, окупація 2014 вже буде 8 років. Ну, це вже 8-й, ну так. 8-й. Тому це деградація майже в усіх аспектах. Деградація в аспекті соціальному, в загальноекономічному. Тобто жахливий стан, який якось намагаються створити таку, знаєте, таку ширму, нібито насправді все налагодиться. Але на сьогоднішній день туристичний бізнес, він майже мертвий на півострові. А що насправді живе на півострові, так це, звісно, окупаційні війська та будуються нові військові містечка, нові військові частини, таке інше. Тобто мілітаризація – це мета номер один, та вона і була. Це найголовніша мета Росії по окупації Криму. Не зробити якусь туристичну меку чи економічно розвинений якийсь там регіон, півострів, таке інше. Ні. Для них це найголовніше – це зробити військову базу. Та ми бачимо по наслідкам, що це дійсно так, і нічого кращого це не очікує. Як слушно зауважив хтось із гостей, це такий своєрідний авіаносець Крим суходольний для Росії. Скажіть, будь ласка, якщо ми вже говоримо про цю мілітаризацію, от
інформація, яка дуже активно зараз в інформаційному просторі фігурує, обговорюється, це звинувачення ФСБ Росії у нібито провокації українським судном «Донбас», яке буцімто намагалося наблизитися до Керченської протоки і, за словами Росії, створювало загрозу для судноплавства. За інформацією наших офіційних джерел, Донбас знаходився в територіальних українських водах і нікуди не збирався заходити з тих місць, які називала Російська Федерація. Що відбувається? Наскільки це знаходиться в фарватері, вже кажучи морською термінологією, того, що, скажімо, Байден з Путіним спілкувалися нещодавно? Так, звісно. Російській Федерації після розмови Байдена та Путіна потрібна була якась така собі перемога, так, в першу чергу. Тому що розмова не на користь Росії, в першу чергу. Це вже факт. Вони якось намагаються останнім часом саме через фейки, маніпуляції та розповсюдження якихось наративів зробити таку собі інформаційну перемогу саме з цієї розмови. Але це не так. Навіть я скажу більше. Якщо ми кажемо про інформаційну війну, то зараз якраз можемо спостерігати так звану третю фазу інформаційної війни, коли Російська Федерація використовує саме європейські та американські та інші з інших країн ЗМІ для розповсюдження саме своїх наративів. Наприклад, на цьому тижні Associated Press розповідав про те, що Вашингтон намагається тиснути на Київ для того, щоб Київ зробив якусь автономію для Донбасу, так, пішов на поступки Москві. До ніяких фактів, ніякого фактажу. Але це була настільки, скажімо так, скандальна новина, що її навіть наші українські ЗМІ без критичного мислення та без якоїсь взагалі критики перетягнули в наш медіапростір, в наш інформаційний простір. Джен Псакі, прес-секретар Білого Дому, спростувала цю інформацію. Майже ось учора з'явилася на телеканалі NBC, з'явилася така собі інформація про те, що нібито США зупинили допомогу Україні, фінансову допомогу на озброєння. Тобто це, знову ж таки, ніякого фактажу, ніяких фактів, а лише якихось там джерела, які заслуговують довіру. Вони так їх називають. Тобто люди без імен, ніяка неофіційна особа, джерело, яке заслуговує довіру. Ось як називається ось такі, ось така новина, яка створює, знову ж таки, інформаційну таку волну. Та знову ж таки, я впевнений, Джен Псакі буде спростовувати цю новину. Тобто дуже велика кількість інформаційних вкидів від Росії через навіть це не використання інфільтрованих журналістів саме у цих виданнях. Це наративи, які через якихось зовсім інших людей, як цінна інсайт, так як інформація інсайт подається через західні ЗМІ. А щодо Донбасу, то це теж елемент ось такої маленької перемоги для Путіна, так? Тобто саме коли розповсюджувалася інформація про нібито якусь провокацію, яку роблять ВМСУ та Україна, саме в цей час спілкувалися Джо Байден та Володимир Зеленський. Саме в цей час повинні були бути, знову ж таки, розставлені певні акценти цієї розмови. Та ця розмова, вона була, мала більш такий вагомий коефіцієнт корисної дії, ніж розмова Байдена з Путіним. Тут треба звернути ще увагу наших глядачів. Нагадаю, що ми з військово-політичним оглядачем Олександром Коваленком зараз спілкуємося, який на скайп-зв'язку зі студією, що після розмови Джо Байдена та Володимира Путіна розганялася ще одна така хвиля, що, мовляв, про Україну знову розмовляють без України. Я пам'ятаю, що на мене вона теж своєрідне таке емоційне враження справила, хоча в той же час майже миттєво з'явилося повідомлення від Білого Дому офіційне, що жодних розмов про Україну без України не може вестися. І Єн Столтенберг зауважував свого часу теж в тому ж контексті, що
Питання членства України в НАТО – це питання, зрештою, членів НАТО і України, і ніхто нікого не буде іншого запитувати про це, ну тому що Росія ж традиційно свою позицію посідає в цьому сенсі. І тут дійсно дуже важливо, це вже я так для себе кажу, ремарку, і для наших глядачів, весь час утримувати свою емоційну рівновагу, тому що саме на емоції дуже часто б'ють, вкидаючи дезінформацію. І в цьому контексті страшенно цікаво, от ви в своєму пасажі про взаємодію Росії з європейськими медіа, з європейським політикумом зауважили, що Росія дуже часто прямо підтримує, фінансує ультраправі партії. Альтернатива для Німеччини – яскравий приклад, хоч така вона майже маргінальна, але останнім часом трохи набула сил. Схожа історія з партією Марі Ле Пен у Франції, я не можу казати там про пряме російське фінансування, але існування у Франції проросійських настроїв відоме. І, зрештою, вони піднімають голову ультраправі не лише у Франції, а в багатьох європейських країнах. І часто ці рухи пов'язують саме з Росією. І тут мені спадає на думку такий цікавий парадокс чи паралель. Мені траплялося в соцмережах бачити якісь трансляції явно не проукраїнських наративів на сторінках, цілком собі патріотично маркованих на перший погляд, які можуть носити якісь такі, мати стільки синьо-жовтого на аватарах, скільки не було червоного на прапорах комуністичної партії, і писати такі фрази, що просто Ленін з Троцьким і Сталіном би схопилися за серце від заздрощів, і при цьому там проросійські наративи. Як з цим боротися, як пересічному споживачу інформації на це не вестися? Так, звісно, це дуже такий, скажімо, ну, важкий елемент інформаційної війни, а саме російської пропаганди, коли використовуються саме патріотичні гасла та патріотичні теми. Спочатку, звісно, коли Російська Федерація здійснювала окупацію України, так, вторглася на півострів Крим, захопила частину Донбасу, використовувалась так звана перша фаза інформаційної війни, яка б її можна було би так, знаєте, розмежувати на декілька етапів. Але спочатку це було що? Це було дуже велика кількість, знову ж таки, інформації про те, що карателі розстрілюють дітей, так, знову ж таки, хлопчик в трусиках і таке інше. Тобто інформація досить ахова, інформація досить така необґрунтована, не маючи якогось, знову ж таки, фактажу. Дуже часто, до речі, використовували фото та відео, наприклад, з Сирії або з інших конфліктів, де приймала участь Росія, наприклад, з Чечні. І у цьому звинувачували у розстрілах, вбивствах, таке інше, яке були на цих фото та відео, звинувачували Збройні Сили України. Але потім все трошки змінилося. Змінився контекст. Контекст того, що, наприклад, дуже все ж таки більшу ефективність має дестабілізація України саме коли використовуються патріотичні гасла. Саме тоді стали з'являтися якісь патріотичні групи, персонажі, таке інше, який дійсно нібито як так патріоти, якщо подивитися на його, як ви гучно сказали, це аватар, на якому дуже багато саме державної символіки. Але насправді це людина, яка має керування з Москви, це людина, яка виконує саме розповсюдження наративів Москви, тобто патріотичний елемент. Але як це вирізнити? Що може бути маркерами, що ми маємо справу з вовком в овечій шкурі? Ну, це дуже... Отже ж може бути зараз інша крайність. Ми перестанемо вірити всім з патріотичними аватарками, що теж неправильно. Так, дійсно. Є дуже багато спільних рис, наприклад, у наративів. Усі наративи з Росії на сьогодні, вони пов'язані в першу чергу з чим? З дестабілізацією України. Політичною, соціальною, загальною, так? Наприклад, той самий рух антивакцинаторів, так?
рух антивакцинаторів або, наприклад, такий релігійний рух, як міряни. Так? Вони всі патріоти, вони всі, серед них дуже багато людей, які дійсно такі з патріотичними нібито поглядами. Але насправді вони розповсюджують наративи Росії. Коли знаєш, про що кажуть російські пропагандисти, на що вони б'ють в першу чергу, завжди можна побачити, а дійсно, про що каже ця людина. Дуже важко дійсно відрізнити, коли йде 100% пропаганда з Росії, так? Коли кажуть, наприклад, про те, що в Україні не треба вакцинуватися, бо це знову ж таки все повинен бути якийсь такий колективний імунітет. А вакцини з Європи та США – це якісь хімічні коктейлі, які вони, ну, в першу чергу наносять певну здоров'ю. Не корисні, так, це буде проявлятися з роками, але насправді це не є правдою, так, це є наративи Росії, яка працює саме проти вакцинації у всьому світі, в першу чергу тому, щоб зробити піари для свого Спутник 5, чи Спутник Ві, як його там ще називають. Тобто, якщо ти знаєш, які використовують наративи російські пропагандисти, і якщо їх бачиш в словах чи в текстах того чи іншого ЗМІ, того чи іншого, скажімо так, патріота, так, то, звісно, це використовується вже не во благо України. Також дуже багато у нас є патріотів, які використовують сумнівні, насправді, ну, скажімо так, знаки, наприклад. Нацистські знаки, так, які мають, вони це якось виправдовують, нібито це коловрач чи ще щось, і таке інше. Знову ж таки, це використовується російською пропагандою проти України. Дуже багато є прикладів з інших країн. Наприклад, є такий польський діяч, як Томаш Мацейчук, який був у 2014 році за Україну, який був навіть в зоні АТО. Але насправді це креатура СВР РФ, це креатура такого собі куратора, як Єрмолаєв. Саме такий собі польський діяч, який патріот, поляк, який ненавидить Росію, але він дискредитує в першу чергу саме Польщу. Він є собою, він уявляє собою такий собі облік такого злого поляка. А навіщо? Яка мета? В першу чергу, щоб саме в першу чергу в російському суспільстві визивати таку собі огиду до польської сторони. Ми ж бачимо, як зараз, наприклад, коли Польща до себе не стала пускати мігрантів з Білорусі, яка була транзитною страною насправді, а міграційний потік весь забезпечувала Російська Федерація з країн, де дуже великий її, дуже велика саме вплив Росії на курдів, то як в російському медіа це все там в пропаганді, як це висвітлювалось. Тобто поляки, вони не люди, вони ось проти мігрантів, таке інше. Ну, тобто поляків майже порівнювали з нацистською Германією. Ну, це перший прийом взагалі інформаційної війни, це дегуманізація. Звісно, так. Саме тому іноді навіть патріотичні гасла, патріотичні явища в самої Україні та й використовуються саме для того, щоб демонізувати Україну та дискредитувати її. Це дуже... Ну, з іншого боку, от дивіться, а де межа, Олександре? Я пам'ятаю, яку істерику вчинила Росія, коли на формі нашої футбольної збірної з'явилося гасло «Слава Україні». Цілком собі державно, без всяких коловратів. Цілком собі вже от існує навіть певний суспільний консенсус уже достатньо давно щодо вживання цієї форми, цього гасла, але це все одно викликає істерику у Росії. І що з цим робити?
Ну, це, звісно, істерика недоуваги, так, насправді. Тому що одна річ, коли це гасло з'являється на формі команди, так, а зовсім інше, коли нібито якийсь патріот закликає вбивати, наприклад, представників іншої національності, так. Тобто займається прямо забороненим в законі розпалюванням міжрелігійної чи міжетнічної ворожнечі. Наприклад, ворожниці. Так, дуже багато провокацій було зроблено у 16-17 році саме нібито псевдопатріотичними структурами. Давайте називати псевдо, щоб все-таки відрізняти, так. Так, псевдопатріотичними структурами, які саме переслідували ромів у Києві та Львові. А також, наприклад, деякі псевдопатріотичні структури здійснювали напади на представників РПЦВУ. Насправді, то РПЦВУ якраз і взаємодіяла з цими представниками, та навіть вони знаходилися у них на фінансуванні. РПЦВУ мається на увазі Російська Православна Церква в Україні. Так, саме так. Вони створювали такий собі ажіотаж, це був інформаційний вкид того, що РПЦУ нібито переслідують в Україні та загрожують життю саме представників РПЦВУ та саме ось мірян цього, скажімо, цієї структури релігійної, назвемо так. Тобто прикладів дуже багато. Та коли вони грають не на користь Україні, то в першу чергу ми повинні розуміти, що щось тут вже не так. Наприклад, коли якийсь псевдопатріот їде в Гонконг під час заворушень та починає там, вибачте, зігувати, то це теж виникає питання, що він там робить, чому він саме в Гонконзі зараз, і чому він зігує, і чому саме російські пропагандисти, саме російські ЗМІ в першу чергу розповсюджують інформацію про це явище. Насправді ми повинні фільтрувати саме такі дії, які шкодять Україні, та які насправді є звичайним проявом патріотизму. І одне від іншого треба очевидно відрізняти. Які ще можуть бути слова-маркери чи там ознаки маніпулятивного тексту, чим особисто ви як споживач інформації користуєтеся? Ми для наших глядачів формуємо такий собі словничок факт-чекера, словник засобів медіагігієни, аби не натрапляти на такі інформаційні міни, не підриватися на них. Ну, в першу чергу, це такі 100% наративи про, наприклад, знову ж таки, зовнішній вплив. Як це страна дуже... під внішнім управлінням, так? Саме так, зовнішній вплив. Це дуже популярна тема серед російських пропагандистів, але вона інфільтрується та інтегрується та в Україну. Інший ще такий цікавий момент – це те, що все зливають. Так? Зливають Донбас, зливають Україну. Тобто, по-перше, що таке злив? Так, що це означає? Тобто, ніхто не відступає від фронту насправді. Але от саме наратив того, що все пропало, так, це насправді один з таких елементів деморалізації саме суспільства. Тобто, знову ж таки, під це також можна використовувати саме патріотичний елемент. Тобто патріот, у якого серце болить за свою країну, він розповідає про те, що ось там є якісь накази, які саме про відступ, про якийсь злив тієї чи іншої ділянки на фронті, таке інше. А от якщо така інформація з'являється, як її перевіряти, як її верифікувати? Ну, в першу чергу, у нас дуже багато офіційних структур на офіційному рівні, які повідомляють про те чи інше. Наприклад, от так само, як це відбувається, наприклад, з Associated Press та іншими ЗМІ, які повідомляють нібито, що Вашингтон зробив те, Вашингтон зробить це.
А потім Джейн Псакі це все спростовує на офіційному рівні на прес-конференції. Так само і, наприклад, якщо це стосується Міністерства оборони питання, то потрібно подивитися, які були заяви Міністерства оборони. Якщо це Генштабу стосується, ну, знову ж таки, передивлятися офіційні заяви Генштабу. В першу чергу, вірити офіційним джерелам інформації. Тому що офіційне джерело інформації – це не якийсь, вибачайте, там, безіменний аватар, який, мабуть, виглядає як патріотичний, але він не використовує фактаж, а використовує емоції. Дуже багато саме пропагандистських елементів та наративів використовують емоційний фактор. Знову ж таки, ну, це, мабуть, найяскравіший приклад. Це хлопчик у трусиках, так, слов'янську. Ми неодноразово розбирали цей кейс в наших програмах, та вже достатньо про нього сказано. Це вже на якийсь такий базовий рівень емоцій, коли б'ється. Це саме база. Чому? Немає ніякого фактажу зовсім, 100%. Є лише емоції. Лише емоційний фактор. Саме от емоційний фактор використовується. Він, на жаль, але в нашому суспільстві досить мало критичного мислення. Але ми дуже гостро реагуємо саме на емоційний фактор. На сьогоднішній день в нашому інформаційному просторі дуже багато структур, організацій, які саме займаються фактчекінгом. Той самий StopFake, ну, інформаційний спротив дуже багато робить, і таке інше. У нас дуже багато структур, які саме займаються тим, що вони оці всі фейки, вони їх спростовують. Перевіряють, верифікують там. Так, але, на жаль, саме спростування фейків, воно залишається усіх комірці, усіх інформаційних майданчиків. Воно не виходить на досить високий рівень, а якщо і виходить, то це дуже рідко. Якби, наприклад, на телебаченні якийсь телеканал, який загальноукраїнського масштабу, та який має мільйонну аудиторію, наприклад, це робив спростування фейків на рівні щоденному, то це було дуже велика користь для всіх. Ну, ви говорите зараз про боротьбу бджіл проти меду, тому що великі загальноукраїнські телеканали, вони знаходяться під впливом того чи іншого олігарха. У нас от кланова олігархічна система породила олігархічне телебачення, а воно так само користується деякими прийомами пропаганди, тільки вже от у внутрішньоукраїнській такій міжвидовій боротьбі. Тут боюсь, що це залишиться нашою з вами, пане Олександре, мрією. Я хотів обговорити ще один цікавий феномен з вами на завершення, можливо, нашої розмови. Останнім часом Російська Федерація почала пуляти, скажу так, можливо, трошки довільно, в інформаційний простір такі аналітичні собі статті, дозволю їх так в лапках, звісно, назвати. Медведєв, Путін, потім Сурков. Такими цілими простирадлами про те, як вони бачать, зокрема, українське питання. Це взагалі що? І навіщо? На кого це розраховано? Ну, в першу чергу це для внутрішнього споживача. В першу чергу це для російського внутрішнього споживача, щоб доносити, так сказати, наративи, які є в Москві, які є в Кремлі, саме до загальностатичного такого собі росіянина, який живе десь там на Уралі або десь під Магаданом. Чи означає це, що нам треба їх ігнорувати тотально? Ні, їх не треба ігнорувати, а дуже важливо розуміти те, що ці статті – це маніпуляції. Ці статті – це, в першу чергу, теж фейки. Це брехливі матеріали, які розповсюджуються на офіційному рівні. То те, що Путін бреше, Медведєв бреше, Лавров бреше, там має та вся, скажімо так, еліта – політична Російської Федерації, вони брешуть 24/7. Це так, це факт.
Але все ж таки це розповсюдження вже на досить високому рівні, яке теж треба спростовувати, щоб знову ж таки вказувати, акцентувати, що це неправда, це маніпуляція, а це взагалі якась маячня, яке навіть і фейком назвати дуже важко. Тобто це дуже, дуже важливий теж ефект спростування. До речі, треба розуміти ще такий дуже важливий елемент, як розповсюдження інформації. Ми зараз говорили про телебачення, але, на жаль, наприклад, в Одеській області дуже велика кількість сел та навіть міст не мають україномовного телебачення, не мають українського телебачення взагалі, не мають українського радіо. Чому так? Не мають доступу саме до інформації по ТВ. ТВ саме тому, що немає сигналу в цих містах або селах. Наприклад, у нас є такий Ізмаїльський район, де компактно проживають болгари, так, представники болгарської національної меншини. Але в цьому регіоні, коли заїжджаєш, немає зовсім, тому що немає сигналу українського, немає, це як білі плями. Немає сигналу, немає українського телебачення, зате є болгарське телебачення. В Біляївському районі є такі теж села, в яких немає українського телебачення, але дуже добре вони ловлять російське телебачення, наприклад, з Придністров'я. Так, яке там треба сказати, що в Придністров'ї стоїть, здається, мегаватний передавач, який ще на середніх хвилях передає голос Росії. Так. Так, це дуже велика проблема, про яку відомо з 2014 року. Я особисто про це говорив в 2015 році. Міністр інформаційної політики Юрію Стецю на той час. Але ми можемо побачити, що не зрушилася з мертвої точки ця проблема. Насправді досить вона існує. Але ми ще скажемо саме про не тільки розповсюдження цієї інформації через російське телебачення та медіа, але ще текстово. Люди все ж таки читають. Та вони читають інформацію з своїх смартфонів, з ноутбук, з лаптопів, з комп'ютерів, таке інше. Та це більша це можливість доступу саме до текстової інформації. Тому ці статті, що написав Путін, про це написали майже всі ЗМІ, про це говорять майже всі ЗМІ. І ось окреме село, де у людей нема доступу до українського телебачення, вони не знають, що кажуть українські експерти про це. Але в них не тільки є доступ до російського телебачення, а ще й до російських інформаційних майданчиків. І вони можуть це прочитати. Тому це теж важливий елемент саме інформаційної війни, то розповсюдження російської пропаганди в Україні в тому числі. Не втомлюємося говорити у тому числі і про цей аспект в програмі «Медіаревізор» на хвилі Чорноморської ТРК, в ефірі Чорноморської ТРК, тому що, зрештою, ми дуже часто апелюємо до наших з вами співгромадян, покладаючи на індивідуальному рівні велику відповідальність на споживача інформації за медіагігієну, хоча, звісно ж, так само, як держава має утримувати, скажімо, і забезпечувати протиповітряну оборону, так, вочевидь, вона має докладати відповідних зусиль і на інформаційному фронті. Що ж, кожен має займатися своїм на своєму місці. Дякую сьогодні за розмову військово-політичному оглядачу, координатору групи «Інформаційний спротив» Олександру Коваленку за розмову. Стежте за нами і надалі в ефірі Чорноморської ТРК. Обирайте лише якісну, перевірену інформацію.